Добрий вечір. В ефірі вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Розкажу вам про події, що відбулися в місті та області. Тож далі коротко про основні теми випуску. У Миколаєві відбувся марш вишиванок. Понад 100 містян різного віку у найрізноманітніших вишиванках, що й нарушили від пам'ятника Небесної Сотні до площі Соборної. Під час ходи учасники вигукували гасла, в кінці маршруту на миколаївців чекали фотозони та концерт. Неформальне об'єднання церков спільно з громадськими організаціями міста організували День сім'ї. У дітей повинна бути батько і мати, у тому, що вони повинні бути разом, не розлучатися, і у дітей має бути нормальне дитинство, і щоб не було цього гомосексуалізму. Учасники заходу влаштували ходу вулицею Соборною, а на головній площі міста на дітей та дорослих чекала святкова програма. В Миколаєві відбувся марш вишиванок, присвячений Дню Героя. Як це відбувалось, бачила наша Євгенія Голубова. До пам'ятника Героям Небесної Сотні сходяться миколаївці. Стартують саме з цього місця. 23 числа, всі ми знаємо, був День Героя, його відмічають вже на державному рівні. І ми вийшли вшанувати своїх героїв, як колишніх поколінь, так і героїв сьогодення, ну і в нашому національному одязі. Тобто ми вшановуємо і героїв Небесної Сотні, і героїв воїнів УПА, і героїв новітньої московсько-української війни. А поки чекають всіх охочих, учасники фотографуються та спілкуються між собою. Кожен, хто прийшов на парад вишиванок, має свою ціль. Кожен рік я підтримую це свято, радію разом з усіма вами, відпочиваю. От після храму прийшла відпочити, набратися здоров'я, побачити людей, поспілкуватися з ближніми своїми, з рідними. Що ти бумагу перед? Може, побачити своїх просто близьких і порадіти цьому дню. Я прийшов сюди, щоб підтримати цей флешмоб, пов'язаний з Днем вишиванки. Я беру участь щороку. Я вважаю, що це дуже важливе свято для нашої країни. У сенсі підтримання нашої культури, нашого менталітету. І, звичайно ж, заявити всім поганим дядькам і тіткам з Росії, що Миколаїв – це Україна. Був, є і буде Україна. Щоб там не говорили. Ми прийшли, тому що цьогоріч, як і кожного року, у нас в Миколаєві проходить парад вишиванок. І, чесно кажучи, мені дуже подобається дивитися і старі, і малі, і є такі вишиванки, що я і не бачила ніколи. Ну і просто тому, що четвертий рік у нас вже стільки хлопців гине, і взагалі хочеться, щоб був мир. І ось колона рушила. Понад 100 містян різного віку у найрізноманітніших вишиванках, що й нарушили від пам'ятника Небесної Сотні до площі Соборної. Під час ходи учасники вигукували різні гасла. Господар України! Пам'ятає чужине! Господар України! Слава Україні! Слава нації! Смерть! Україна! Понад усе! Крижі! За 40 хвилин миколаївці дістались кінцевої зупинки.
гості усталі, но ані діти втомилися, але вони всміхаються, бо вони розуміють цю згуртованість, заради чого ми збираємо щороку. Кожного разу ми фотографуємося та веселимося, обмінюємося хорошими емоціями. Скажіть, хлопці, вам як, ви втомилися? У мене, наприклад, ноги болять. Я ні. А спека вам не завадила? Ні, мені ні. В очі тільки трохи світить. На кінці маршруту на миколаївців чекали фотозони та концерт. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві неформальне об'єднання церков спільно з громадськими організаціями міста організували День сім'ї. Влаштовують цей захід щорічно. У такий спосіб намагаються привернути увагу миколаївців до сімейних цінностей. Зараз ми тут зібралися для того, щоб сказати. Зараз ми тут зібралися для того, щоб сказати всім, що у нас є цінність. Дуже важлива цінність. Це сім'я, це вічна цінність від Господа. Тому дуже важливо захищати ці цінності, тому що те безумство, яке є в світі, ми його бачимо, ми знаємо, воно присутнє і воно намагається якось втручатися в наше життя. Воно намагається якось вторгатися в нашу життя. У дітей повинна бути батько і мати, у тому, що вони повинні бути разом, не розлучатися. І у дітей має бути нормальне дитинство, і щоб не було цього гомосексуалізму. Щоб не було мати-мати, батько-батько, і ну, це нормально. Традиційно свято сім'ї починається урочистою ходою вулицею Соборною до головної площі міста. Святкова частина заходу відбувається тут, на Соборній площі. До уваги миколаївців – фотозони, виступи творчих колективів міста, вікторини та конкурси для дітей. Ми є вже дідусем з бабусею. У нас вже четверо онуків і 13 дітей. Залишилися тільки 10 малолітніх, а ті вже дорослі. Ось так коротко я вам представив. Моя дружина Ірина, я Сергій. Це вся моя молодь. В ці моменти ти відчуваєш, що незважаючи на всі труднощі, складності нашого життя, є ті речі, які нас абсолютно різних чужих людей об'єднують в щось одне ціле. І ти відчуваєш тоді, що ти не один. Є маса людей, які мають такі ж бачення, принципи. Це дуже радує. Хотілося б вас поздравити з цим замечательним праздником, праздником сім'ї. Хотелось бы сказать, что семья – это, наверное, самое главное в жизни каждого человека. Головна ідея в дійсності – збереження сім'ї. Збереження природної сім'ї, яка здатна народжувати дітей. Ми знаємо, яка ситуація в нашій країні, ми знаємо про цей демократичний чи демографічний геноцид, країна вимирає. Ми піднімаємо авторитет батька і матері, особливо тих, які виховують дітей. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В квартирі по проспекту Миру в Інгульському районі жінка знайшла мертвими своїх батьків. Про це одразу повідомила медикам та поліцейським.
Тіла 80-річної жінки та її 82-річного чоловіка мали зовнішні ознаки насильницької смерті. Проте остаточну причину встановить судово-медична експертиза. Зараз співробітники поліції проводять першочергові слідчі дії. Слідів проникнення до житла не виявлено. Порядок речей у квартирі не порушений. Було порушено кримінальне провадження за пунктом 1 частини 2 статті 115 умисне вбивство, як того вимагає процедура в подібних випадках, і призначені всі необхідні експертизи. Після експертиз стане зрозумілим, що трапилося, але наразі у слідства є підстави вважати, що чоловік скоїв вбивство своєю прикутою до ліжка дружини, після чого наклав на себе руки. Але остаточно слідство розглядає всі можливі варіанти і стане відомо лише після проведення експертиз. На Миколаївському міському полігоні твердих побутових відходів «Миколаївкомунтранс» сталося загоряння сміття. По прибуттю до місця пожежі спостерігалось полум'яне горіння на площі близько 1500 квадратних метрів. Також на місце пожежі було направлено чергову зміну оперативно-координаційного центру. Гасіння пожежі ускладнювалося поривчатим вітром до 20 метрів в секунду, а також складуванням побутових відходів заввишки більше 15 метрів. На місці працювало три пожежних відділення. Окрім їх техніки, заділи транспорт місцевих підприємств, бульдозери та водовозки. Всього 13 автомобілів та 20 чоловік. Протягом години пожежу вдалося локалізувати. Завдяки тому, що організовано підвоз ґрунту, а також його розміщення, переміщення бульдозерами, вдалося о 19:20 пожежу локалізувати і ліквідувати. На сьогодні продовжується ще проведення технічних робіт силами полігону твердих побутових відходів. Під час пожежі ніхто не постраждав. Попередня причина займання – порушення технологічного процесу під час захоронення, зберігання та утилізації твердих побутових відходів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївводоканалі розповіли про причини обвалу колектора на вулиці Ліскова. Колектор на вулиці Ліскова 1982 року. Його термін придатності скінчився 15 років тому. Обвалився він не вперше. Минулому році теж було провалено на цьому колекторі. Нам вдалося його локально ліквідувати, і потім після проведення обстеження ми надіялися, що він ще декілька років прослужить, але сталося те, що сталося, руйнування його. Причина руйнування колектора – газова корозія. Газова корозія – це наслідок роботи фекальної каналізації, виділення газів, аміаку, сірки та водню. Співробітники водоканалу кажуть, комунальне підприємство є експлуатуючою організацією. Колектора і трубопроводи прокладувала більше 20 організацій. І ми, як правоприємники, ці нащадки, виходить, цих труб, нам досталося таке безпокійне господарство. Аби виправити ситуацію, Миколаївводоканал співпрацює з Європейським банком. Зараз розробляє проєкт реконструкції основних колекторів та мереж. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наша майстерність, ваша безпека. На Житомирщині відбувся перший етап всеукраїнських змагань між фахівцями діагностики газопроводів. Взяли участь і газівники з Миколаєва. Перші всеукраїнські змагання розподілені за трьома регіонами – центральним, східним та західним. Участь беруть газові компанії з 21 області України. У місті Коростень змагалися газові бригади з 7 областей.
Начальник управління технічного планування регіональної газової компанії Ольга Бузовська розповідає, мета конкурсу – підвищення професійної майстерності співробітників. Я вважаю, що це хороше начало. Я вважаю, що це можливість для наших працівників повисити... Я вважаю, що це гарний початок. Я вважаю, що це можливість для наших робітників підвищити рівень своєї кваліфікації, поділитися досвідом, котрий у них напрацьований довгими роками практики. Трохи навики свої відшліфувати, тим більше ми працюємо. Зараз наша бригада працює на незнайомій території. Тобто вперше бачать траси і напрацьовують дійсно потрібні навички. У газових бригадах працювали по 4 фахівці – майстер і 3 слюсарів. Їх роботу оцінювали члени конкурсної комісії. Перевіряли теоретичні знання, злагодженість та оперативність дій між фахівцями, практичні дії бригад під час виконання комплексної приладової перевірки наземних та підземних газопроводів. Робота служби комплексного приладового обстеження дуже важлива, адже ці газопроводи, вони з часом теж знищуються і треба їх перевіряти, особливо підземні газопроводи. Тож служба діагностики, вони приладовим методом, за допомогою спеціальних приладів, перевіряють на глибині, глибину прокладання газопроводу, чи не сталася там корозія металу, чи якась суцільність ізоляційного покриття. І якщо вони знаходять якісь недоліки, то вони відмічаються на спеціальних картах і потім вже відновлюється і ремонтується ця ділянка. Переможцями стали фахівці з Житомиргазу. Друге та третє місця посіли, відповідно, газівники з Черкас та Хмельницького. 5 червня переможці 3 регіональних зон змагатимуться у Рівному. Найкраща бригада відвідає газорозподільче підприємство у Кракові. Володимир Степанов, Ольга Бережна, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Вихованці Миколаївської обласної комплексної комунальної спортивної школи номер 1 змагалися у безконтактному кікбоксингу. Змагаються 121 учасник. Хлопців та дівчат від 4 до 16 років поділили на 3 вікових категорії. Річна Дарія займається безконтактним кікбоксингом 10 років. Дівчинка – багаторазова чемпіонка України та перемогла на міжнародних змаганнях. Обрала саме цей вид спорту, тому що мені подобалось, що тут об'єднані декілька видів спорту, а саме акробатика, також кікбоксинг, бокс, гімнастика. Це був її самостійний вибір. Ще будучи, коли їй було 4 роки, вона випадково побачила рекламу на вулиці, тоді ще радянській, і просто захотіла. Суворе слово кікбоксинг, але ніжні музикальні форми, а це саме так, це безконтактний вид спорту, який він просто граційний і красивий. Оцінювала учасників суддівська колегія з 5 тренерів. Оцінюється сложність по акробатиці, сложність, зрілішність. Оцінюється складність з акробатики, складність, видовищність, тобто як гімнасти. Там окремі елементи. У нас також присутня акробатика, удари, складність, якщо це композиція зі зброєю, складність маніпуляцій різних. У змаганнях 3 призових місця, але ті, хто не війшов у трійку лідерів, також отримали грамоти. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Цією новиною ми завершуємо наш ефір. Дякуємо, що були з нами. Нехай щастить!